Чи є Дніпропетровщина туристичною? Ми запитали дніпрян, яке місце області може привернути увагу туристів. Ну, ось цю набережну Січеславську, також яхт-клуб «Січ», наш острів, як він, Монастирський. Ну, набережную, конечно, в первую очередь. Монастырский остров. В принципе, мне кажется, и улицы у нас интересные, если правильно экскурсионную программу составить. Те, которые повыше от центра, там очень много домов, которые с историей, которые надо уметь преподнести людям, правильно? Ну, набережная та же, Солнечный, парк, там Глобы, Шевченко. Ну, тут мало такого, у нас особо нет. Такого что-то туристического. От во Львові, там, в Одесі, може бути. Історики-краєзнавці запевняють, на теренах Дніпропетровщини багато цікавих об'єктів. Однак туристичний потенціал краю не розкритий достатньо. Навіть ми, місцеві мешканці, мало знаємо про живописні краєвиди рідної області. Якщо ви думаєте, що це відео зняте у країні водоспадів Норвегії, то помиляєтесь. Це Токівський водоспад на річці Кам'янка, що біля села Токівське. Щоб привернути увагу туристів до живописних місцин Дніпропетровщини, в обласній раді презентували сайт про туристичну інфраструктуру регіону «Дніпропетровщина туристична». На сайті зібрані найцікаві і найвідвідуваніші об'єкти. Це перше. Друге – це маршрути, які розробляли об'єднані тергромади і куди вони запрошують, щоб їх відвідували. Це друге. І третє – це якась історична, культурна інформація. Ми хочемо, щоб люди не тільки приїхали, подивилися, але щоб люди і почерпнули додаткову інформацію про наш край, бо наш край дуже багатий. На сайті є інформація про туристично важливі об'єкти Нікополя, Кам'янського, Дніпра, Павлограда та Кривого Рогу. Маршрути складені так, щоб на шляху відвідати всі цікаві історичні пам'ятки та природні місця. Директорка Дніпропетровського музею імені Дмитра Яворницького Юлія Піщанська каже, формування туристичного обличчя області зможе підняти не тільки престиж територіальних громад, а ще й принесе прибуток. Ця складова їх громади в вигляді культурної спадщини, вона може приносити прибуток, вона може бути брендована, вона може активно продаватися, ну, в культурному сенсі відвідувачу, туристам і таким чином мати ще один вид прибутку для своєї громади, для того, щоб можливо було б інвестувати, реінвестувати в ці об'єкти, розробляти інфраструктуру, залучати інвесторів для тих, хто готовий. Сайт «Дніпропетровщина туристична» регулярно оновлюється, складаються нові туристичні маршрути та додається інформація про маловідомі, але й цікаві історичні пам'ятки, природні місця та культурні події Дніпропетровщини. Стас Коновалов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.